Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Без проблем. Але, на жаль, це поки що не про життя в Смілі. Але що для цього потрібно? Будемо шукати відповідь разом з гостями програми. Тож, дивіться на каналі Сміла ТВ новий проект. «Без проблем» з Богданом Дубовським. Вітаю, шановні сміляни. Це програма «Без проблем». Сьогодні ми мали поговорити про здобутки загальноосвітньої школи колегіуму номер 3 з її директором та депутатом Смілянської міської ради Карла Тетяна Анатоліївна. Вітаю вас. Доброго дня, дякую, що запросили. Да, я з гордістю прийняла цю пропозицію, тому що це, знаєте, школу я люблю, я б не змінила цю професію ні на що. Я люблю дітей, школу, тим більше школа гарна, і в мене є про що розповісти. Користуючись нагодою, дійсно підійшов до кінця навчальний рік, і я багато чого могла розповісти. Але вчорашні події, які відбувались в стінах школи, змінили тему нашої розмови, тому що вони викликали досить великі громадські збурення. Закон для ворогів, а друзям можна все. Саме такі принципи застосовує міська влада для людей, які неугодні для неї. Тетяна Анатоліївна, вчора до вас завітала комісія з відділу освіти з якоюсь перевіркою. З трансляції, яка відбувалася вчора в прямому ефірі, не досить було зрозуміло, не всім зрозуміло, що саме вони хотіли у вас перевірити. Розкажіть більш докладно, що вони хотіли вчора від вас, від закладу? По-перше, я хочу подякувати, що запросили мене в цю студію. Дійсно, я хотіла поговорити сьогодні в руслі про здобутки і досягнення нашого закладу. Користуючись нагодою, підходить до кінця ще один навчальний рік. Я хочу привітати своїх колег, дітей, батьків, учнів, спільноту міста із закінченням ще одного навчального року. Він важкий і складний для нас був, тому що він був дистанційно, були виклики долі. І користуючись нагодою, низький уклін нашим батькам за те, що вони нас підтримали, за те, що ми були всі разом. І ось цей рік закінчується, є перемоги, є здобутки, є нові плани, є над чим працювати. І, звичайно, я б хотіла про це сьогодні поговорити, які були вчора, знаєте, вони заслуговують, щоб люди знали, що відбувається у нас. Я не люблю говорити про ось такі негаразди зазвичай, але вимушена така подія трапилась. Так трапилося. Вчора телестудія у нас була в гостях, тому що ми дознімали ролик на PlayFest і знімали ролик «Подяку батькам», яку вже батьки сьогодні побачать, за роботу і організацію дистанційного навчання. І так трапилося, що в школу завітала комісія, яка відповідно до наказу, ось вони мені вчора принесли наказ, 56 від 26.05 про службову перевірку, завітали члени комісії, і вони дали мені цей наказ і хотіли... Це наказ, який виконавчий комітет? Ні. Смілянська міська рада – це управління освіти, молоді і спорту, і вони хотіли перевірити. Тут написано таким чином, що відповідно до положення про управління освіти та у зв'язку із дорученням заступника міського голови провести службову перевірку з питань дотримання вимог розпорядження міського голови від 30.03.2020 року. А скажіть, будь ласка, це наказ перевірку особисто школи колегіуму номер 3, чи такі накази і по іншим школам? Я не знаю, чи по іншим школам, тут написано школа номер 3 колегіуму. Тобто це сува, касається вашого учбового закладу. Я хочу сказати, що бачили вчора цей ролик. Знаєте, є розпорядження дійсно міського голови від 30.03 про заходи щодо економії бюджетних коштів. Де забороняється фінансування існуючих договорів та укладання нових договорів. Але тут написано, окрім договорів, які укладаються на запобігання та поширення випадків інфекційних хвороб, спричинених коронавірусом. Тому дійсно в період із першого, я це розпорядження отримала, ось на ньому датовано, воно 2 квітня. Друге розпорядження, про яке йде мова в цьому наказі 31 числа, то я його отримала аж 14 квітня.
А договори, які були укладені 13 квітня, то я хочу сказати, що... Що саме комісія хотіла перевірити у вас? Ну, чи я порушила це розпорядження. Тобто це розпорядження. На їхню думку, ви я щось порушили. Порушили, так. Да. Але я вважаю, що я абсолютно... А що не... вони вимагали, побачити, ну, щоб пересвідчитись, що ви порушені? Які я договори? Ну, я попросила, бо тут нічого не написано в цьому наказі, розумієте? Юрист озвучив, щоб я надала якусь інформацію, там я сказала, ну, напишіть, що треба, я готова допомогти. Я налаштована позитивно, це їхня робота, розумієте, перевіряти щось, там я маю дотримувати вимоги чинного законодавства, я на посаді знаходжуся, тому така ситуація, я, ну, якби... Що ви порушили, на їхню думку? Ну, ось це розпорядження, що я уклала після 1 квітня договори, але, так, да, дійсно було укладено 3 договори. А на що саме були укладені договори усі? Договори були укладені з метою дотримання температурного режиму. Я сьогодні з вами хочу продемонструвати ще накази Міністерства освіти від 12 березня. Ви знаєте, що почався дійсно карантин у закладах 12 березня і триває до сих пір. І ось Міністерство освіти, яким ми підпорядковані, нам надало накази про забезпечення виконання профілактичних та протиепідемічних заходів. І наказ 406 від 16 березня 2020 року про організаційні заходи для забезпечення поширення коронавірусу. То тут я це хочу... Це накази Міністерства освіти. Міністерства, звичайно. По суті, Кабінету міністрів України. України. Так, звичайно, підписаний тимчасово виконуючий обов'язки міністром. І тут от посилання йде і на розпорядження постанов Кабміну з коронавірусом і так далі. І тут ось пункт другий, де написано керівникам установ освіти і закладів. Установ освіти, тобто управління, ну, директорам шкіл, і відділів освіти, і в тому числі. Да, і закладів загальної дошкільної освіти, треба виконати, забезпечити проведення відповідними службами комплексу робіт щодо підтримування функціонування інженерних споруд, мереж, комунікацій, а також необхідного температурного режиму в закладі. Я хочу сказати, що... Знаєте, це дуже важлива ситуація, тому що, ну, в мене просто немає листів з собою, якими ми зверталися, починаючи із 17-го року в управління освіти про допомогу. Зверталися і батьки, і ми, тому що школа 37-го року збудована, а в 69-му було змонтовано теплове господарство. Опалення, да? Да, яке жодним часом до сьогоднішнього дня не ремонтувалося. І так трапилося, я дуже завдячую депутатському корпусу в цьому році, що вони на кожну дитину міста Сміли заклали в бюджет по 100 гривень. І ми, акумулюючи оці всі кошти, виконали, да, ці роботи, виконали ці роботи. Я хочу сказати, що в мене ось є виписки із рішень сесії про те, що по коду 2210 і 2240 в бюджеті було передбачені ці витрати на це всі роботи. І я виконала це, розумієте? Мені дивно було дивитися на це, тому що, будучи на попередніх колегіях управління освіти, там були покарані деякі мої колеги про те, що вони не виконували, не освоювали ці кошти, які були закладені. І вони поверталися в бюджет, і там були такі розборки, тут ми працюємо, робимо. Отже, вас звинувачують в тому, що ви провели ремонтні роботи системи теплопостачання в школі, але при цьому управління житлово-комунального господарства укладає угод на суму більше, ніж 5 мільйонів гривень. І ніхто нікого не звинувачує. Міський голова отримує захмарні виплати. І вершиною цього всього стало встановлення металевих дверей на другому поверсі будинку рад вартістю більше, ніж 30 тисяч гривень. То як з цим бути? Я не знаю. Ви входите в депутатську більшість, яка має свою позицію по деяким питанням, які є спірними. Чи не пов'язуєте ви прихід цієї комісії саме з тим, що ви є депутатом, по суті, опозиції, яка наразі має свою власну думку, ну, по деяким питанням? Ну, тому що ми... до інших директорів шкіл ніхто не приходив ні з якою комісією. Прийшли особисто до вас.
Ну, можна прив'язати це, звичайно, і до цього, але я все-таки сподіваюся, знаєте, я хочу сказати, що ну, можна трактувати це і так, напевно, але це управління освіти, і от у мене зараз юрист, знаєте, користуючись нагодою, я б хотіла до нього звернутися, де ж був юрист, коли ми переходили на карантин, і коли директору школи під час ось цього виклику треба була юридична допомога про те, що як людей перевести на індивідуальний графік, як перевести людей під час роботи на карантин. Нам ніхто не міг надати ніяку юридичну допомогу, консультацію, розумієте? А тут де, прийшли де, всі. Розумієте? А вчителям допомога, коли для вчителя це теж виклик, дистанційне навчання, це вперше було. От я хочу сказати, що я вже скільки років працюю і вчителем, і вже на посаді заступником директора працювала, працюю зараз директором, директором школи, і це вперше таке трапилося, розумієте? Але ніхто не міг з управління освіти надати допомогу. А яким же чином нам, вчителям, працювати ось дистанційно, тобто дітям надавати допомоги ніякої, ні методичної, ні такої допомоги, розумієте? Це дуже важко і складно. Виклики були дійсно такі складні, розумієте, це ситуація. І ми якось там барахталися, виходили з цієї ситуації, важко було батькам організовувати, які мало того, що утримували сім'ї, заробляли кошти, і не завжди вони теж були в яких ситуаціях звільнені. Ну, так трапилося зараз. Не зовсім коректно. Мені теж було прикро. Тетяна Анатоліївна, вчора на пошти директорів шкіл надійшов досить дивний лист. Він є в загальній мережі Фейсбук користування, де на виконання усного розпорядження ВК призупинити реєстрацію зобов'язань по захищеним статтям до 01.06.2020 року. Усне розпорядження ВК. Що це може бути? Що це за лист? Я зрозуміла. Ну, вчора, коли були присутні Сміла ТВ, мені теж його показали, я його до цього не бачила, дійсно була розсилка. Ну, ми маємо виконувати. Усного розпорядження не має бути, розумієте, але... А що таке розпорядження ВК? Ну, я так розумію, це виконавчий комітет, напевно. Ну, тобто, але... мабуть, це може бути розпорядження міського голови, а не ВК. Ну, я не знаю, ну, прийшла ось така телефонограма, я автор цієї телефонограми, це воно прийшло з управління освіти нам, і тут написано терміново для бухгалтерії, ну, що а вони щось пояснили взагалі з цього питання? Ну, тобто, це ви не повинні призупинити, не ставити на зобов'язання виплату заробітної плати, зокрема, до 1.06. Так, да. Ну, напевно так, але, ну, слава Богу, що ми це встигли зробити до цього листа, але, ну, мені не зрозуміло було, що це таке, з якою метою, теж я не зрозуміла. Ну, це таке я теж читала вчора. Ну, тобто, ніяких пояснень ніхто не давав. Прийшов лист, а ви робіть, як... Ну, якось, як знаєте. Ну, якось, по суті, якщо ти не виплачуєш зарплату, це вже є бюджетні порушення, бо це захищена стаття. І повинна виплачувати вчасно. Да. Ми намагаємося вчасно виплачувати заробітну плату, намагаємося вчасно реєструвати зобов'язання брати. Ну, це якось так, тому що тут іще й комунальні платежі йдуть. Це теж ну, є інформація, що це розпорядження, так зване розпорядження, пов'язане з тим, що на казначейських рахунках взагалі не було коштів. І виконавчий комітет Смілянської міської ради взяв чи мався взяти позику для того, щоб її виконати, ці зобов'язання. По вам, як депутату, щось відомо з цього приводу? Ні, на жаль, ні. Тобто вам не доводять таку інформацію, що міська рада, виконавчий комітет бере кредит якийсь в казначействі, да, ну, по суті, у держави. Тобто вам про це нічого депутатам не доводять. Ну, принаймні, мені, може, я погано щось читаю, ну, принаймні, мені це невідомо було. Я знаю, що є проблеми з виплатою заробітної плати зараз, з фінансуванням, тому якісь дії, напевно ж, влада має вживати для того, щоб вийти з цієї ситуації, тому що це зобов'язання влади, принаймні, це робити. Ну, мені нічого не відомо з цього приводу, на жаль. Дякую вам велике. І маю надію, що наступного разу ми поговоримо з вами вже про здобутки школи колегіума номер 3 і ці досягнення, які вам вдалося заробити за цей тяжкий рік.
Я щиро дуже дякую за запрошення. Я, да, дійсно, мені сьогоднішня розмова неприємна, я не люблю на такі теми говорити. Краще говорити про досягнення, про дітей. Знаєте, користуючись нагодою, ще раз вітаю всіх з закінченням ще одного навчального року. Подякую батькам, дітям, своїм колегам за пророблену роботу. І дуже хочу зустрітися вже не онлайн 1 вересня. Знаєте, як моторошно ходиш по школі, і коли немає, вона пуста, коли ми зараз проводили онлайн свято останнього дзвоника. Знаєте, зараз про це говорю, у мене мурашки йдуть, тому що коли не наповнена школа дитячим сміхом, немає дітей, людей, і коли йде луна від твого голосу, це дуже важко, це складно. Я б цього дуже не хотіла, тому хочу побажати всім міцного здоров'я, наснаги, перемог і стресостійкості, напевно, в цій ситуації, і щоб кожен беріг себе. Я вам щиро дякую вам за запрошення. Сподіваюся, що наступний раз поговоримо про позитивні речі. Всіх благ, всього найкращого. Дякую. Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським.